Вітаємо усіх присутніх. Сьогодні хочемо вам презентувати реалізацію гри «Шашки під давки на пролог» та розказати, як ми це виконали. Автори цієї доповіді – Бачинська Катерина та Луцюк Іванна. План нашої доповіді наступний. Спочатку буде вступ, далі основна частина, а саме використані алгоритми, основна логіка програми на пролог, інтерфейс гри, представлення реалізації на Haskell та Python і висновки. Вступ. У цій презентації ми досліджуємо імплементацію гри в шашки під давки, використовуючи захоплюючу комбінацію мов програмування Prolog та JavaScript. Ця реалізація використовує модуль HTTP для ефективного обміну даними між бек-ендом та фронт-ендом, роблячи гру динамічною. Ми розглянемо ключові алгоритми, що лежать в основі логіки гри на пролог, використовуючи алгоритми альфа-бета-відсічення для пошуку оптимального ходу. Також ми представимо різноманітні варіації реалізації на різних мовах програмування та порівняємо їх переваги. Під час презентації ми описуємо ключові аспекти коду від простих класів до складних алгоритмів. Ви дізнаєтеся про методи управління грою, такі як алгоритм мінімаксу та метод обрізання, які реалізовані за допомогою Prolog. Ця презентація відкриє перед вами нові можливості використання високорівневих програмних інструментів для покращення користувацького досвіду та ефективності гри в шашки під давки. Тож перейдемо до презентації. Мета гри полягає в наступному. У піддавки або реверсивні шашки грають за тими ж правилами, що й у звичайні шашки з однією принциповою відмінністю. Перемагає той, хто першим втратить усі свої шашки. Наш код реалізує алгоритм альфа-бета-обрізання, який варіація алгоритму мінімакс, що використовується в ігрових програмах. Ці алгоритми призначені для пошуку найкращого ходу для поточного гравця, досліджуючи дерево гри та оцінюючи можливі результати. Давайте детальніше розглянемо їх. Наступний слайд. Подивимось на алгоритми мінімаксу, який представлений на екрані. Сам алгоритм мінімаксу – це рекурсивний алгоритм, який досліджує все дерево гри, оцінюючи всі можливі ходи та їх наслідки. Основна ідея полягає в тому, щоб максимізувати власний виграш гравця при мінімізації виграшу суперника. У кожному вузлі дерева гри алгоритм припускає, що поточний гравець зробить найкращий можливий хід, максимізуючи свої шанси на перемогу. Тоді як суперник також зробить найкращий можливий хід проти поточного гравця, мінімізуючи шанси поточного гравця на перемогу. Алгоритм присвоює значення кожній термінальній вершині, позиції, де гра закінчується, на основі результату перемога, поразка або нічия. Для нетермінальних вершин алгоритм рекурсивно обчислює значення на основі значень довірних вершин, беручи максимальні значення для поточного ходу гравця, максимізуючи вершини, і мінімальні значення для ходу суперника, мінімізуючи вершини. У контексті шашок під давків наша задача перетворюється на пошук найгіршого ходу для поточного гравця. Тому предикат min to move та max to move поміняно місцями, так що тепер поточний гравець є мінімізатором, а опонент – максимізатором. Функції оцінювання також було змінено так, щоб вони повертали значення, які представляють найгірший можливий результат для гравця, що віддає партію. Наступний слайд. Перейдемо до алгоритму альфа-бета-обрізання. Алгоритм альфа-бета-обрізання – це оптимізація алгоритму мінімаксу, яка зменшує кількість вершин, які потрібно оцінити шляхом відсікання гілок, які не можуть вплинути на остаточне рішення. Він вводить дві межі відсікання – альфа та бета. Альфа – це максимальне значення, яке гарантоване отримує гравець, що мінімізує опонент. Спочатку альфа дорівнює від'ємленню нескінченності. Бета – мінімальне значення, яке гарантовано отримує гравець, що максимізує поточний гравець. Початково бета дорівнює додатній нескінченності. Алгоритм оновлює ці межі під час дослідження дерев гри.
Якщо в якомусь вузлі значення для гравця, що мінімізує виграш, менше або дорівнює альфа, або значення для гравця, що максимізує виграш, більше або дорівнює бета, алгоритм може безпечно обрізати решту гілок у цьому вузлі, оскільки вони не можуть вплинути на остаточне рішення. У нашому коді ключовими предикатами, що задіяні в алгоритмі альфа-бета обрізання, є альфа-бета. Цей предикат реалізує алгоритм альфа-бета обрізки рекурсивно. Він генерує список наступних можливих станів за допомогою moves і викликає worst-best, щоб знайти найгірший наступний стан в межах заданих альфа і бета обмежень. Worst-best – це предикат рекурсивно досліджує список наступних станів, викликаючи альфа-бета для кожного стану і оновлюючи альфа і бета-межі за необхідністю. Він використовує предикат good enough, щоб визначити, чи знайдено гірший стан і, відповідно, оновлює найгірший стан і значення. Наступний слайд. Good enough – цей предикат перевіряє, чи поточний стан і значення достатньо хороші, щоб оновити найгірший стан і значення на основі ходу з гравця та альфа і бета-меж. New bonus – цей предикат оновлює альфа і бета-межі на основі поточного стану, значення і ходу гравця. Worst off – цей предикат визначає, який з двох станів є гірший на основі ходу гравця та відповідних значень. Досліджуючи дерево гри та відсікаючи гілки, які не можуть вплинути на остаточне рішення, алгоритм альфа-бета-обрізання ефективно знаходить хід, який призводить до найгіршого можливого результату для поточного гравця, фактично віддаючи партію в шашки. Передаю слово колезі. Тепер розглянемо основну логіку програми, починаючи від визначення загальних ходів шашки. У грі реалізовано ролі білі та чорні. Початковий стан визначає початкову конфігурацію дошки з фігурами. VP для білих пішаків, BP для чорних пішаків, VK для білих королів і BK для чорних королів, розміщеними на певних клітинах. Контроль white означає, що білий учасник починає гру. Переходи станів. Для оновлення станів гри використовується предикат update state, який видаляє всі попередні стани та додає нові. Предикат end next визначає можливі наступні стани гри на основі дій гравців. Легальні та спеціальні ходи. Легальні ходи визначаються за допомогою предикату find legals, який знаходить всі можливі законні ходи для гравця. При цьому для захоплення фігур використовується предикат find captures, який також оновлює стан гри та знаходить всі можливі захоплення фігур. Додатково існують спеціальні королівські ходи, які відбуваються, коли пішак досягає кінця дошки суперника і перетворюється в короля. Предикат moves визначає можливі наступні стани гри на основі поточного стану, доки гра не досягла термінованого стану. Він перевіряє, чи є можливість захоплення фігур або звичайних ходів. Це captures та legals для поточного гравця, і відповідно до цього формує список можливих наступних станів гри next. Цілі та кінцеві умови. Перевірка термінального стану гри здійснюється за допомогою предикату terminal, який перевіряє, чи є гра в термінальному стані. Мета кожного гравця в кінці гри визначається за допомогою предикату goal. Допоміжні предикати для полегшення перевірки ходів, підрахунку фігур, топології, дошки та арифметичних операцій визначені додатково ще різні допоміжні предикати, які використовуються у реалізації гри. Загалом код фіксує механіку гри, правила умови, необхідні для гри в шашки. Він визначає, які гравці можуть робити ходи.
коли гра закінчується, і підрахувати остаточний рахунок на основі фігур, що залишилися на дошці. Інтерфейс гри. Тепер давайте розглянемо головні деталі інтерфейсу та спосіб обміну даними між Prolog та JavaScript. Зараз ми розглянемо бібліотеки, які були використані для обміну даними, але треба зазначити, що модель HTTP в середовищі Prolog надає засоби для роботи з протоколом HTTP. Він включає багато корисних бібліотек для створення власних веб-додатків, обробці HTTP-запитів та відправки запитів до інших серверів. Цей модуль дозволяє створити HTTP-сервери, робити HTTP-запити, маршрутувати запити та обробляти HTTP-відповіді, що робить його важливим інструментом для розробки веб-додатків в середовищі Prolog. Тож давайте розберемо використані бібліотеки. Сред HTTP-D ця бібліотека дозволяє створювати HTTP-сервери у середовищі Prolog з використанням потоків для обробки паралельних запитів. Вона надає інструменти для створення налаштування та запуску власних серверів. HTTP Dispatch. Ця бібліотека відповідає за маршрутизацію HTTP-запитів в середовищі Prolog. Вона дозволяє встановити правила маршрутизації, які визначають, які обробки будуть викликані для різних URL-шляхів. HTTP Files. Ця бібліотека допомагає у роботі з файлами у контексті HTTP сервера. Вона надає можливість відображення статичних файлів, таких як HTML, CSS, JavaScript тощо через HTTP протокол. HTTP Client. Ця бібліотека надає інструменти для відправки HTTP запитів в середовищі Prolog. Вона дозволяє програмам Prolog взаємодіяти з іншими веб-серверами шляхом відправки запитів та обробки отриманих відповідей. На екрані ми бачимо код, який забезпечує взаємодію між середовищем Prolog і JavaScript за допомогою бібліотек, які було розглянуто на попередньому слайді. Основні частини коду – настройка HTTP-сервера, обробник запитів для шляху move, зчитування даних з HTTP-запиту, виконання логіки гри, відправлення відповіді HTTP на HTTP-запит. Цей код дозволяє взаємодіяти з логікою гри, реалізованою на Prolog, через HTTP-запити та відповіді, що дає можливість здійснювати гру в шашки піддавки через веб-інтерфейс, наприклад, на стороні клієнта, який використовує JavaScript. Наступний слайд. Сама реалізація інтерфейсу. На цьому слайді ми бачимо клас Cell. Він має такі функції. Представляє клітинку на дошці гри, зберігає інформацію про колонку, рядок та колір, має метод для відображення клітинки на дошці. Наступний слайд. Клас Piece. Представляє фігуру на дошці гри, зберігає інформацію про колонку, рядок, тип та колір фігури, має метод для відображення фігури, включаючи варіанти для попереднього положення фігури. Наступний слайд. Клас Board відповідає за управління грою на дошці, створює та відображає клітинки та фігури на дошці, має метод для вибору клітинки, відображення можливих ходів, а також вибору та здійснення ходу. Клас Game управляє грою в цілому, ініціалізує гру та взаємодіє з сервером, має методи для здійснення ходу, обробки відповіді сервера та відображення кінцевого стану гри, забезпечує спілкування з сервером для отримання та відправки даних про стан гри. Ці всі класи є реалізацією веб-інтерфейс для гри в шашки-піддавки. Давайте подивимось, як виглядає процес гри зі сторони користувача. На відео ви бачите процес гри. Спочатку користувач може вибрати, за кого грати, потім починається гра.
Завжди на кроці користувача нам показують, які є доступні ходи. Коли шашка досягає кінця, вона перетворюється в данку і змінюється колір. І під кінець гри ми зможемо побачити, що можна буде почати заново, якщо є бажання. Тепер пропонуємо вам розглянути порівняння Haskell та Python коду. Це представники функційних та імперативних мов програмування. Тож перейдемо, власне, до реалізацій. Створення реалізації на Haskell вимагає більш поглибленого знання мови, добре володіння та знання вбудованих функцій. Потрібно створювати багато допоміжних функцій. Таким чином виходить досить об'ємний код. Ось потрібно правильно визначити структуру поля, щоб з ним взаємодіяти і передавати функції. Тому код на Haskell він є досить об'ємним і мало читабельним. Потім продемонструємо реалізацію на Python. Це, в принципі, реалізації основних логік, тобто бекенду ми не створювали повну реалізацію гри, лише, скажімо так, основна логіка і валідація ходів. Код на Python загалом будується на if-else, тобто на перевірках. І це може бути також не зовсім читабельним та мало зручним, ось як ви бачите в коді. І тут ми можемо зробити висновки, що пролог нам підходить більше у плані реалізації гри шашки-піддавки, тому що ми переносимо правила гри шашки-піддавки в предикати, формуємо з них правила і можемо легко закодувати програму. З розглянутого можна дійти висновку, що пролог є кращим вибором для реалізації цієї гри завдяки своїй логічній природі та вбудованій підтримці логічного програмування. У прологу легко виразити правила гри у формі предикатів, що спрощує реалізацію логіки гри, тому код на пролог буде більш читабельним та лаконічним. Тож, власне, перейдемо до висновків. Що було корисним, які виникли труднощі та що було цікавим у виконанні цієї програми? Було цікаво дослідити реалізацію алгоритмів Minimax та Alpha-Beta на пролог. Ми успішно створили власну версію гри у шашки на мові пролог, де комп'ютер використовує алгоритм Minimax з альфа-бета-відсіченнями для гри. Було досить корисно дослідити різницю між реалізаціями на Haskell та Python та дізнатися сильні та слабкі сторони імплементації різними мовами і все-таки дійти висновку, що пролог у даній ситуації підходить нам більше, ніж функціональна та імперативна мови програмування. Були складнощі з зв'язанням фронт та бек-енду через обмежену підтримку прологу у веб-розробці та взаємодії з сучасними веб-технологіями, але після детального дослідження та використання деяких різних способів все-таки успішно вийшло досягти бажаного результату. Джерела, які ми використали під час створення цієї доповіді та реалізації гри шашки-піддавки,
І дякуємо вам за приділену увагу. Сподіваємося, це було корисно та цікаво для прослуховування.